As mentioned, I'm Dr. Bostік at Georgetown. I would like to mention that some of the slides have also been done with Dr. Jefferson Prince from Harvard. Отож, як вам вже мене представили, мене звати Джеф Бостік, і я представляю, власне, Джорджтаун, і, власне, ви ще тут можете бачити ім'я пана Джеферсона Принца. Цю презентацію ми розробили разом, і він, власне, представляє Гарвардський університет. It's important for me to describe that there are no conflicts of interest for this program. I will only mention medicines and products that are approved in the United States thus far for treatment of ADHD. Мені дуже важливо наголосити на тому, що вся інформація, яку я буду вам сьогодні розповідати, не містить ніяких конфліктів інтересів. І, власне, медикаменти, про які я вам розповідатиму, вони є затвердженими в Сполучених Штатах Америки. Я від цього нічого не маю. So we're going to talk about ADHD in adolescence, and that includes, sorry. Власне, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про РДУГ, тобто розлад із дефіцитом уваги і гіперактивністю, зокрема, фокусуючись на підлітках. And if ADHD is unfamiliar, there are 9 symptoms of inattention. Власне, РДУГ має 9 симптомів, що стосуються неуважності. Such as making careless mistakes, poor attention, and not listening. Власне, вони стосуються, наприклад, такого, як помилки через неуважність, погана увага, чи коли людина не слухає взагалі. Struggling to complete tasks, feeling disorganized, or avoiding things that require you to think. Власне, люди також мають проблеми з завершенням завдання, вони ніяк не можуть його завершити. Вони зовсім неорганізовані і постійно десь відволікаються. And people may lose many things, get easily distracted, or forget things. Люди дуже часто гублять речі, забувають якісь аспекти і дуже часто відволікаються. To meet criteria for ADHD inattentive type, you need to have at least 6 of these symptoms and some showing up by age 12. І, власне, щоб відповідати цим критеріям, щоб можна було встановити, власне, діагноз РДУГ, має бути щонайменше 6 критеріїв в людини виявлено з цього переліку. These symptoms of inattention are much more common in teenagers than the symptoms of hyperactivity. І, власне, симптоми неуважності, вони є менш типовими серед підлітків. І більш типовими є, власне, гіперімпульсивність, гіперактивність. The symptoms of hyperactivity are fidgeting, leaving one's seat, running and climbing inappropriately. Власне, симптоми гіперактивності, гіперімпульсивності включають те, що діти постійно крутяться, постійно залишають своє місце, бігають, вилазять кудись. They also can talk at the wrong times, feel restless and on the go, be loud in everything that they do. Власне, такі діти, вони часто розмовляють голосно, коли це потрібно і коли це не дозволено. Вони бігають і дуже шумно себе поводять. They may also blurt out at the wrong time, struggle to wait in lines, or interrupt other people. Вони можуть спалахувати, тобто злитися. Часом їм нестерпно стояти в черзі, чекати своєї черги. Вони перебивають інших і втручаються в різні процеси і моменти. These hyperactive symptoms are much more common in young boys and very much less common once they get to be teenagers. І, власне, ці симптоми гіперімпульсивності, гіперактивності, вони дуже типові для молодих хлопців, для таких юних хлопчиків. І, власне, менш типові для підлітків. Boys are about 3 times more likely to be
diagnosed with ADHD because of these hyperactive symptoms, but the ratio gets to be about equal by the time they get to be late adolescence or early adulthood. І, власне, хлопцям, молодим хлопцям, маленьким хлопцям, їм втричі частіше ставлять діагноз розладу з дефіцитом уваги і гіперактивністю через оці симптоми гіперімпульсивності. Проте, коли вони досягають підліткового віку, ситуація вже вирівнюється. If you look across the world, it turns out that between about 5 to 7% of young people will meet criteria for ADHD. Власне, якщо подивитись на статистику у всьому світі, то 5-7% людей відповідають критеріям розладу з дефіцитом уваги і гіперактивністю. І гіперактивністю через оці симптоми гіперімпульсивності. There are scales that people use to identify ADHD, the most common one being the Vanderbilt scale. Власне, існує дуже багато різних способів оцінення, дуже багато різних так званих анкет або шкал оцінювання, і одна з найтиповіших – це є шкала Брауна. The Vanderbilt is free and can be accessed via the internet, but it's not complicated if you don't have that in a language version that you need. Власне, її можна з легкістю знайти в інтернеті, і є навіть 3 різних версії, вона досить є простою. Тобто, можливо, ви не знайдете, власне, вашої мови, але оскільки через простоту формулювання цієї анкети можна з нею розібратись. I'm not sure what's happened. Не впевнений, що відбувається. Do you mean the white screen? Yes. От зараз оцей білий екран, не впевнений, що відбувається. It's a presentation. You can restart maybe. All right, I'm going to start the share screen. Зараз спробуємо зупинити екран і знову відкриємо, тому, можливо, спрацює. Oh, there we go. I think we're good. Beautiful. Так, зараз ніби все працює. The Vanderbilt scale is really just all of the symptoms of ADHD with a scale of 1 to 3 with not present to fully present. Власне, шкала Вандербільта, вона досить проста, і там потрібно зазначати від 1 до 3. І тобто один присутній або не присутній. Просто оцінювати. So you can make your own if you don't have it in a convenient language version currently. Отож, якщо немає, власне, тексту у вашій мові, можна її адаптувати. So the question is, why do we not detect ADHD in adolescence very frequently? І одне з таких важливих запитань, чому нам не вдається, власне, поставити діагноз, визначити розлад з дефіцитом уваги і гіперактивністю в підлітковому віці, тобто аж в підлітковому віці ми це можемо встановити. So it's easy to see hyperactive children who run around, but it's harder to detect inattention. That's something more inside a person. Отож, звичайно, легко визначити гіперактивних дітей, які бігають, голосно розмовляють, шумлять, проте, власне, неуважність вже важче визначити, оскільки це такий внутрішній елемент. And what we see is that adolescents may show symptoms of ADHD because the demands overwhelm their abilities at school or home with peers when they get older. Власне, в підлітковому віці ми вже спостерігаємо більше взаємодії з підлітками, вони вже показують здатність, власне, чи фокусувати увагу, і вони мають більше інтеракцій як і в школі, так і вдома, ще на якихось позакласних аспектах.
Many adolescents will first be impacted with ADHD when they go to higher grades in school because they'll have more classes, more rooms, and more teachers to keep up with. Власне, часто буває таке, що підлітки в старших класах більше це проявляють, оскільки в них є більше різних уроків, більше нових вчителів, більше знайомств. Symptoms may also first emerge in adolescence because of changes at home, where they're expected to be more independent in completing tasks and chores. І симптоми себе, власне, можуть також проявити в старшому віці більше, тому що навіть вдома батьки можуть ставити інші вже очікування, змінювати очікування до своїх дітей, ставитись більш серйозно і вимагати більше відповідальності. Це також впливає. Or ADHD may first show up in adolescence because of changes with peers, where they have to engage more on their own with others and become part of various peer groups. Також, власне, підлітки взаємодіють зі своїми однолітками. І це також спричиняє певні зміни, оскільки вони прагнуть подобатися іншим, вони хочуть ходити на побачення і взаємодіяти з однолітками. We make jokes in the United States that the task of adolescence is for a young person to pick fights with their parents and then separate so that they can join with their peers. And that can be difficult for many young teenagers. Власне, в Америці ми жартуємо, що в підлітковому віці дуже важливо мати такі постійні сварки з батьками, аби досягнути певного моменту, роз'їхатися з ними, щоб об'єднатися і мати кращі стосунки зі своїми однолітками. Це ми так жартуємо. So the symptoms may appear different in adolescence than in childhood. Отож, симптоми відрізняються від тих, які проявляються в дитинстві і вже в підлітковому віці. Particularly notable are teenagers' inability to remain focused in lectures or in class activities. Власне, таким яскравим прикладом, що вже в підлітковому віці дітям буває тяжко зосереджувати увагу під час уроків, під час лекцій. And they often lose things such as their cell phone or keys repeatedly. І вони часто гублять ключі від дому і свої мобільні телефони. They also noticeably struggle to attend or remain like at movies that their peers will go to, or to stay in events like religious services that their peers can do easily. Їм також важко встигати за своїми однолітками. Це ще один такий яскравий приклад. Вони не можуть, наприклад, відвідувати всі фільми, всі події, які їхні однолітки відвідують. І також не можуть виконувати ще якісь додаткові речі. Наприклад, можливо, в церкві ще є якісь додаткові обов'язки, і де їхні однолітки беруть участь. А от діткам з РДУГ це може не вдаватись, тобто вони відстають частково. And their impulsivity may show up in abrupt decisions where they change jobs or where they drive in a dangerous way. А, власне, імпульсивність проявляється вже на рівні досить різких рішень. До прикладу, різка зміна роботи чи ще рішення в такому стилі. So there are also three brain changes that occur during adolescence that make this more complicated. Власне, спостерігається ще також три типи змін в підлітковому віці в мозку, і вони мають суттєвий вплив. First, the brain actually gets rid of many connections during adolescence. Перше, що мозок, власне, позбавляється дуже багатьох зв'язків, які вже раніше були вироблені. This pruning occurs so that the brain can then myelinate. Власне, ось ця така очистка
зв'язків, вона відбувається для того, щоб мозок зміг сфокусуватися. So in simplest terms, the brain makes connections during childhood, and the important ones are preserved in adolescence. Отож, якщо простіше пояснити, тобто багато зв'язків в мозку дитини утворюється ще в дитинстві, а вже в підлітковому віці залишаються лише ті, які мають сильно встановлений зв'язок, які є важливі. And this allows for myelination to proceed to make those pathways work faster. І, власне, ці сильніші зв'язки, які залишаються, вони ще краще працюють, швидше, вони мають такий відпрацьований маршрут. But this means that the brain pathways during adolescence are changing rapidly, which is confusing sometimes for teenagers. І що це ще означає? Що, власне, ці стежки в мозку, ці зв'язки, вони дуже швидко змінюються, дуже швидко відбуваються зміни в мозку. І часом це може також бентежити підлітків. Our joke in America is practice makes, and we usually say perfect. Маємо такий жарт в Америці. От ми кажемо, що практика завжди допомагає довести до ідеалу. But in truth, to the brain, practice makes permanent. Але насправді практика допомагає щось зробити постійним. So whatever you're doing over and over again is what your brain myelinates you to do for the future. Отож, те, що ви повторюєте постійно, якісь дії, ваш мозок запам'ятовує, і вони стають такою постійною звичкою, невід'ємною частиною. So it's very important to replace inattentive symptoms when people are young or during adolescence so that they will have better strategies for the future. Отож, дуже важливо оці симптоми, які пов'язані з неуважністю дітей, змінити їх ще в дитячому віці, аби вони мали певні інструменти і стратегії, як приймати правильні рішення. A second change that happens is that adolescents selectively process information in their emotional regions of the brain. Ще одна зміна, яка відбувається, стосується емоційного аспекту. Тобто, власне, мозок підлітків, він дуже вибірково осмислює події в емоційних частинах мозку. So where adults will process information in their frontal lobe, that same information will first be processed by teenagers in their emotional regions of the brain, like the amygdala. Отож, власне, в підлітків обробка інформації, перш за все, відбувається в цьому емоційній частині мозку, в мигдалині, в той час як в дорослих, власне, в префронтовій корі мозку. From an emotional standpoint, this is helpful because it makes teenagers pay attention to how they feel about their peers. Власне, з емоційної точки зору це дуже допомагає, оскільки вони можуть відчувати і розуміти, як інші їхні однолітки себе почувають. But it makes them more illogical and more emotional in responding to many things. Але це водночас, власне, робить їхню поведінку часом нелогічною, більш емоційною в реакції на певні події. A third brain change that occurs during adolescence is that teenagers pay attention more to their peers. І, власне, ще одна зміна, яка відбувається, що підлітки більше уваги звертають на своїх однолітків. So in an important study, it turned out that teenagers selectively use their ventral striatum. Власне, у дослідженні дослідження показали, що підлітки, вони більш фокусуються з однолітками.
So when they thought that their friends were watching them, they would do more dangerous things like run through traffic lights. Власне, що це означає? Що коли діти, власне, підлітки бачать, що за ними спостерігають однолітки, вони схильні робити небезпечні дії, наприклад, перебігти вулицю на червоне світло. By the time a person is in their early 20s, this stops. They won't do unwise things because they think their peers are watching. Власне, коли вже людина досягає 20-річного віку, ця тенденція зупиняється. Тобто, якщо вже вони знають, що за ними спостерігає одноліток, людина не буде робити необдуманих вчинків лише через це. So the pruning, the emotional activity of adolescence, and this importance of peer influences all make it harder for kids with ADHD. І, власне, ось всі ці елементи, очищення мозку від встановлених зв'язків, власне, емоційна реакція і вплив підлітків дуже ускладнюють життя дітей, людей, які, власне, мають розлад із дефіцитом уваги і гіперактивністю. So we see that ADHD has profound impacts during adolescence. Отож, ми бачимо, що, власне, РДУГ, воно має дуже великий вплив у підлітковому віці. In school, ADHD leads to academic declines and sometimes even suicidal ideation. Власне, РДУГ, він у школі має такий результат, що знижується академічна успішність, а в коледжах, в університетах навіть з'являються ідеї про суїцид. Adolescents with ADHD are more likely to have poor peer relationships and to be increased victimized, like by bullying. Власне, підлітки, вони зазвичай, котрі мають РДУГ, вони зазвичай мають погані відносини з своїми однолітками. Вони часто бувають жертвами, і в них підвищений ризик різної навіть сексуальної поганої поведінки, ризикованої. They're also more likely to experience auto accidents, to go to jail, or to be fired from jobs. Також вони частіше потрапляють в автокатастрофи, можуть опинитися в в'язниці або їх можуть звільнити з роботи. It's important to distinguish ADHD from anxiety. Дуже важливо, власне, розрізняти між РДУГ і між тривожністю, станом тривожності. Those with ADHD usually don't worry about many things and they forget about things that bothered them pretty quickly. Власне, ті, хто мають тривожність, вони не мають тривожності, а мають РДУГ, вони не хвилюються сильно, не переживають через речі, вони швидко забувають про події різні і про те, що їх могло тимчасово хвилювати. Adolescents with depression will usually often have poor energy and withdraw from things that they used to enjoy, unlike teenagers with ADHD. Власне, підлітки, які мають депресію, будуть менш енергійними, вони не проявлятимуть інтересу до речей, які зазвичай приносять задоволення, матимуть проблеми зі сном та апетитом. Adolescents with bipolar disorder or mania usually will be very hyperactive and talk too fast for several days in a row. Власне, підлітки, які страждають від манії чи від цього біполярного синдрому, вони можуть безперестанно говорити декілька днів, постійно бути в русі.
adolescents who have been exposed to trauma may be very hypervigilant, where those with ADHD usually forget about things that have bothered them and are in a good mood most of the time. А підлітки, які, власне, раніше зазнали травми, вони проявляють надзвичайну обережність в своїй поведінці. В той час, як підлітки з РДУГом, вони часто забувають такі речі, і зазвичай вони в хорошому настрої. And adolescents who are using substances will also usually change within hours after the agent wears off, and they will have physical changes in the way their eyes look, their talk, or their physical movements, different from those with ADHD. І, власне, підлітки, які вживають медикаменти, вони себе зовсім інакше поводитимуть. І вони після, власне, одного прийому ліків, вони одразу змінюють свою поведінку, навіть спостерігаються фізичні зміни, власне, у зрачках, у їхній мові, в рухах та координації. And of course, you can have ADHD and any of these other conditions at the same time. Проте, звичайно, може бути таке, що у вас і буде РДУГ, і ще інші схожі симптоми в той самий час. So when you evaluate a teenager, be thoughtful that they can have ADHD and also trauma or depression or anxiety. Тобто це може бути прикладом, коли підліток, який страждає від РДУГ, і в комбінації з травмою, чи з манією, чи з депресією. We rarely use neuropsychological testing because it is so expensive. Дуже рідко ми в практиці використовуємо нейропсихологічне тестування. І, власне, частково тому, що це дуже коштовно. But when it's used, the most common findings are slow processing speed or slow working memory. І коли ми, власне, таке проводимо це тестування, то однією з причин є дуже повільність людей, також погане запам'ятовування. We treat adolescents for ADHD when it interferes with their functioning at home, at work or school, or with peers. Власне, ми починаємо лікувати підлітків з РДУГ, коли в них є проблеми і вдома, і в школі, і з однолітками. And we anticipate that these symptoms will have occurred for months, and again, that there are at least 6 of the symptoms of inattention. І, власне, це має тривати довший час, тобто декілька місяців, і враховуючи той аспект, що появляється 6 симптомів неуважності. Adolescents can be diagnosed with impulsive ADHD if they have 6 of those symptoms, but that's less common. Власне, підліткам також можуть поставити імпульсивний розлад, але такий діагноз є менш частотним. When we explain this to adolescents and their parents, we explain that they're often stuck between a rock and a hard place. І, власне, коли ми пояснюємо цей аспект, цей контекст, ми часто використовуємо такі терміни, як скала і якесь дуже тяжке, тяжкодоступне місце. By that, we mean that if they do not treat the ADHD symptoms, many bad things would be expected to occur later for them. І, власне, ми пояснюємо, що якщо не лікувати розлад, то дуже багато речей можуть статися з ними далі, в подальшому житті. For those who have ADHD, they're much more likely to have low income, to quit school, and to not graduate from college. Власне, підлітки з розладом, вони мають набагато більші шанси не завершити університет
мають шанс, щоб їх виключили зі школи, і також великий шанс, що їхній майбутній заробіток буде низьким. They're much more likely to use drugs, to smoke cigarettes, to not be employed, but to be arrested and to be divorced. Власне, в них набагато більше шансів отримати залежність від наркотиків, більше шансів, що вони почнуть курити, менше шансів на працевлаштування. Також є великий відсоток, які потрапляють у в'язниці і, власне, зазнають розлучення. So here's an example where a 15-year-old boy may need frequent reminders and has lost his schoolwork and his keys. He's usually happy, but he's impatient and impulsive. І от хочу вам приклад один навести. Уявімо, що є хлопчик, 15-річний, його батьки привели зі скаргами, що він ніколи не слухає, що йому постійно потрібно багаторазово нагадувати, що він постійно губить домашнє завдання, телефон та ключі. Проте він зазвичай щасливий, але досить дратівливий, нетерпеливий. And we're going to discuss briefly how you decide if you want to use a medication. І ми зараз з вами коротко обговоримо, які б були ваші кроки, якщо б ви вирішили прописати якісь ліки, медикаменти цьому хлопчику. So to select a medicine, we need to decide what is the most helpful way to decide which medicine would be most effective. Отож, вибираючи медикаментозне лікування, дуже важливо вибрати те, яке буде найефективнішим. What we have learned is that the most effective medicine is based on the patient's target symptoms. І, власне, що ми дізналися, що ми знаємо, що найефективніше вибирати медикаменти, які будуть спрямовані на конкретні симптоми. And not by which family members have responded to a medicine or just being diagnosed with the condition. Незважаючи на, власне, відгук на слова батьків чи на діагноз, який поставили. So when we explain this to families, we describe that the frontal lobe of the brain is not working effectively. Отож, коли ми пояснюємо батькам, в чому справа, то ми показуємо такий підхід, що фронтова частина не працює ефективно досить. Specifically, the brain is getting input from smell, from sounds, from how the back of the chair against them feels. Власне, вони емоційно сприймають, вони реагують на запахи, на різні емоційні події, тобто на такі зовнішні аспекти. But for these ADHD patients, they can't determine which of those sensory experiences are important and which ones to ignore. Але, власне, в такому цілому спектрі дуже важко зрозуміти, які сенсорні, які емоційні речі важливі, а які варто ігнорувати. So by improving frontal lobe function with medicine, the brain can decide which things to focus on and ignore those that are not important. Отож, власне, фокусуючи увагу на фронтальній ділянці кори головного мозку, таким чином ми допомагаємо стимулювати центр і допомагаємо підлітку визначати, що є важливим, що ні, що варте уваги, а що можна ігнорувати. So if we were to think about medicines, the medicine that would best address this patient's symptoms would be atomoxetine. Отож, якщо б ми мали вибрати певні медикаменти для цього хлопчика, то найкращим медикаментом був би атомоксетин. Atomoxetine basically keeps more norepinephrine
stimulating the cells so that the frontal lobe can work better. Власне, атомоксетин, він, власне, стимулює норепінфренин, і аби, власне, мозок працював краще. The most common side effects of atomoxetine are decreased appetite or feeling a little bit nauseated, and then dizziness may also occur. Найтиповішими симптомами непереносимості атомоксетину це є зниження апетиту, навіть часткове запаморочення або й тошнота. I participated in the first trials of atomoxetine in the United States, and we found that the medicine was helpful in about 50% of patients. Власне, я приймав участь в дослідженнях, коли тестували атомоксетин, і виявилося, що у 50% він справді має позитивний ефект. So it can be helpful, but oftentimes not fully for everyone's symptoms or for everyone who has ADHD. Тобто, так, він може приносити користь, він може допомагати, але не у всіх випадках. So in this case, let's assume that Ivan gets better, but the parents stop it after a few weeks because Ivan didn't notice any difference. Отож, давайте продовжимо з нашою ситуацією. Уявимо, що у нас 15-річний хлопчик Іван, він вже демонструє покращення, проте батьки припиняють давати йому атомоксетин, оскільки Іван каже, що він не відчуває різниці, що з ним, що без нього. This is very important to recognize because it's very common. І на це дуже важливо звертати увагу, оскільки це є типове. What's important to know is that both children and adolescents are not good detectors of the change in their symptoms when they receive medicine. Про що важливо пам'ятати, що діти і підлітки, вони не є достовірним джерелом, власне, позитивного чи негативного ефекту ліків. So parents, teachers, and even peers are much more likely to identify benefit on medicine than the actual patient. Власне, батьки, однолітки, вони можуть таки не побачити, або побачити лише деякі речі позитивного впливу таблеток. One thing that's also important to remember about atomoxetine is that you have to take it regularly for it to work. І що ще важливо пам'ятати про атомоксетин, щоб він справді подіяв, потрібно його регулярно приймати. It takes about 2 weeks before a person is likely to identify benefit on atomoxetine. Власне, має пройти щонайменше 2 тижні, аби людина відчула вже якісь покращення від прийому атомоксетину. And if they skip taking the medicine on weekends, then the medicine may not be effective. І якщо будуть пропуски з прийомом медикаментів, наприклад, на вихідних їх не прийматимуть, тоді атомоксетин не буде ефективним. So in Ivan's case, maybe he finishes school well, but the family is worried that taking a pill will lead to increased substance abuse. І, власне, у випадку з Іваном, допустимо, що він добре закінчив школу, але тепер батьки переживають, що ось медикаменти потрібно вживати постійно, і що це призведе до ситуації, коли Івану потрібна буде таблетка для будь-якого випадку, приведе до зловживання медикаментами. What the data shows us is that 5 out of the 6 studies reveal that those who were treated for ADHD were much less likely to abuse substances than those who did not receive medicine.
І, власне, що показують дослідження, що в 5-6 випадків, власне, люди, які лікувалися від РДУГ медикаментами, вони мають менші шанси на 2,3% того, що вони будуть залежними від медикаментів чи будуть вживати якісь наркотичні речовини. When we looked at all the studies together in a meta-analysis, it showed that you're half as likely to develop substance abuse if you're treated for your ADHD. І, власне, що показали результати мета-аналізу, це що вплив медикаментозного лікування РДУГ на зловживання препаратом у підлітковому і ранньому віці показує, що навпаки, що лікування РДУГ, воно суттєво зменшує ризик зловживання медикаментами і наркотичними речовинами. And parents wonder if their adolescent will have to take ADHD medicine forever. І часто батьки запитують, невже моїй дитині доведеться приймати ліки від РДУГ до кінця свого життя? The research studies are widely scattered, showing that very few people continue to have ADHD to almost all of them continue to have ADHD. І дослідження, власне, показують дуже різні показники. Тобто від того, що хтось продовжує мати РДУГ, хтось від нього виліковується. So we tend to take people off medicine about every year or so if they are doing well and see if they still need it. Отож, що ми робимо? Протягом року ми, наприклад, якщо бачимо, що все гаразд, ми рекомендуємо припинити вживання медикаментів для РДУГ. І якщо вже бачимо, що людина справляється нормально, їй не потрібно медикаментів, тоді припиняємо. As you would expect from all these studies, about 50% of patients will continue to have impairing ADHD symptoms and benefit from resuming medicine. І, власне, ті всі дослідження показують, що в 50% випадків, власне, діагноз триватиме, будуть проявлятися далі симптоми, і потрібно ще вживати медикаменти. So, apart from medicine, developing effective skills is probably the most important thing to do. Отож, окрім, власне, медикаментозного лікування, дуже важливо розвивати правильні навички. I'll give you a moment if you want to take a picture of this slide, because this has the basic, most important skill approaches that we take. Дам вам хвилинку, щоб ви могли сфотографувати цей слайд, оскільки він містить в собі такі ключові підходи до розвитку навичок, які є необхідні. So the first skill is to have a regular routine and schedule, and for children to be able to visualize that with pictures. Власне, перша навичка, яку варто розвивати, це рутина, це певний графік, аби підлітки могли собі візуалізувати стан того, що означає готово. The second thing is to have a home for all of their items so that they can organize more easily. Ще один важливий аспект, що має бути так званий дім для всіх їхніх речей, щоб вони могли організувати свій простір правильно. A third technique is to use organizers, such as colored folders, for them to keep different class information or materials so that they can keep up with unique items. Ще третя важлива навичка – це навчити організовувати різні матеріали, тобто мати такі певні органайзери. Наприклад, в одних папках зберігати шкільні матеріали, різні предмети можуть мати різні папки. A fourth approach is to have a small number of rules that both teachers and parents can use consistently. Ще один підхід, четвертий, це мати певний набір правил,
які, власне, батьки і вчителі будуть дотримуватися. And finally, we seek to praise the adolescent whenever they're doing well. І остання річ, яка є дуже важлива, це, власне, хвалити підлітка кожного разу, коли він показує певний успіх. The joke is that for every negative thing you say to a person, you need to say between 3 and 5 other positive things to sustain an effective relationship. Власне, жарт, який є, побутує, це, що на кожну негативну річ, на кожен негативний коментар потрібно сказати 3, а то й від 3 до 5 позитивних речей, аби зберегти хороші стосунки з підлітком. So we make a practice with parents and teachers of catching the teenager when he does something right and pointing that out. Отож, ми намагаємося пояснити і звертати увагу батьків та вчителів на те, щоб кожного разу, як вони помічають успіх дитини, коли вона зробила щось добре, то обов'язково її похвалити. So we encourage parents to put pictures on the refrigerator or some other place of the child or the adolescent ready to go to school. Отож, ми, наприклад, заохочуємо і рекомендуємо ставити фотокартки, наприклад, на холодильник, на яких продемонстровано, що ось дитина вже готова йти до школи, вона зібрана. This way, parents don't have to nag or bother the teenager as much and instead can just point to a picture that the teenager can check. Таким чином, батькам не потрібно постійно надокучати дитині, достатньо просто показати на фотокартку на холодильнику. We try to impress on the teenager how important it is to find a home for their cell phone and their keys and always put it there so they don't lose things. І ми також заохочуємо батьків пояснити дітям, що і підліткам своїм, що кожна річ має своє місце, щоб вони могли чітко знати, де знаходиться їхній телефон чи ключі. We also find that many teenagers get used to doing multitasking, like texting while they're with their friends. Що ми ще помітили, що дуже багато підлітків займаються багатьма справами водночас. Наприклад, пишуть повідомлення, коли вони спілкуються у колі друзів. And remember, practice makes permanent, so this leads to bad things. І пригадуйте, я вам вже говорив сьогодні, що практика повторювання речей переходить у звичку, тобто робить їх постійними, а це не є добре. Multitasking has been studied, and you cannot simultaneously do multiple cognitive tasks. Проводилось багато досліджень з питання, коли одна людина виконує декілька речей одночасно. І вони показують, що, власне, когнітивні процеси, багато когнітивних процесів водночас не можуть відбуватись. Тобто людина може зосереджуватись лише на чомусь одному. Good multitasking is walking while you have a conversation or eating while you have a conversation. So there are not multiple cognitive tasks. Отож, що можна робити в паралелі? Це, наприклад, іти і розмовляти з кимось, або їсти і розмовляти з кимось. Тобто лише одна когнітивна активність в момент. And we're not sure we want people to get that good at trying to multitask. І, безперечно, ми не хочемо, щоб люди отримали звичку займатися багатьма справами в один момент. Instead, we want people to be very focused on the one task at hand. Натомість ми дуже хочемо, щоб люди фокусувалися на одній речі в один момент, на одній діяльності в один момент. Here are the most common distractions for young people. Ось на цьому слайді є типові відволікаючі елементи для дітей.
it's primarily overuse of their cell phones, social media, and the internet. Головним чином це використання мобільного телефону, соціальні медіа та інтернет. So for those with ADHD who struggle with these distractions, we encouraging only checking your email or social media 3 times per day at certain times. І, власне, підліткам, людям з РДУГ ми рекомендуємо відволікатися на такі речі, як соціальні медіа та інтернет, лише 3 на день у певний фіксований час. And sometimes parents or teachers have to set a timer so that people will only briefly look at social media or the internet. І часом батькам та вчителям доводиться навіть таймер встановлювати, щоб, власне, знати, коли можна хоча б одним оком подивитися в телефон або перевірити соціальну мережу. We have found it's much easier for parents and teachers to set a timer that signals it's time to transition than to abruptly ask a teenager to suddenly get off the internet. І, власне, що ми помітили, що набагато ефективніше, власне, мати цей таймер, який буде сигналізувати підліткам, що ось час завершити роботу чи перегляд соціального медіа, чи ще чогось іншого. The other very important thing is to tell people what you want them to do. І ще одна важлива річ – це говорити і наголошувати людям на тому, що ви хочете, щоб вони робили. ADHD teenagers are likely to only notice some of the words in a sentence that you say to them. Власне, підлітки з розладом дефіциту уваги і гіперактивністю, вони зазвичай помічають лише певні слова, і не всі. So the sign in this picture says, please do not throw stones at this sign. Отож, власне, на цій фотографії оголошення каже, будь ласка, не кидайте камінням в цей знак. So people who have ADHD are particularly inclined to notice just throw stones, and that's all. Отож, підлітки з РДУГ, вони швидше за все помітять лише фразу «кидай каміння», вони пропустять частину, що не треба цього робити. So the important principle is tell people what you want them to do instead of what you want them not to do. Отож, важливий принцип – це, власне, говорити людям, що ви хочете, щоб вони робили, а не те, що ви не хочете, щоб вони робили. So for example, use your cell phone while you're walking to school on the right path. Наприклад, фраза «користуйся своїм телефоном, поки ти йдеш до школи, по дорозі до школи». Instead of saying, don't use your cell phone on the sidewalk where the bikes are or on the street or during class. Замість того, щоб сказати, не користуйся телефоном, коли ти йдеш на доріжці з велосипедами, чи коли ти переходиш дорогу, чи коли ти знаходишся на уроці. If the ADHD teenager is talking too loudly, it's better to say, use your inside voice instead of don't talk so loud. Коли, наприклад, підліток з РДУГ говорить дуже голосно, краще сказати, будь ласка, користуйся своїм внутрішнім голосом, замість того, щоб сказати, не кричи так. It's also important to help ADHD teenagers show active listening skills. І дуже важливо показувати підліткам з розладом активне слухання, тобто, щоб вони розуміли, що ви активно слухаєте. So we need to tell them what we want them to do to be good listeners. Отож, ми маємо їм сказати, що потрібно робити, аби бути добрими слухачами. So establish eye contact, nod, smile,
and repeat words that others say. Це, наприклад, підтримувати зоровий контакт, кивати головою, усміхатися, повторювати слова, які інші говорили. Sometimes they will interrupt or talk too much. Іноді вони перебиватимуть або дуже багато говоритимуть. So we try to practice with our ADHD teenagers only saying two things and then asking the other person a question. Отож, що ми робимо? В таких випадках ми просимо дітей з РДУГ сказати лише дві речі, а тоді задати запитання. Too often we see that teenagers with ADHD are comfortable being disorganized. І дуже часто ми бачимо, що підлітки з РДУГ дуже себе комфортно почувають, коли все навколо них не організовано, розкидано. So in this picture, a teenager might say, I like my room this way. I know where everything is. Наприклад, судячи з цієї фотографії, підліток може сказати, мені подобається моя кімната з таким виглядом, оскільки я знаю прекрасно, що де лежить. But we find that to change that, we have to provide an alternative approach or behavior for them to take so that they will do it differently. І, власне, щоб це змінити, ми з'ясували, що потрібно запропонувати їм альтернативний підхід. So while they may know where everything is in their room, they often cannot readily find it, and that will lead to stress for them and their families. І хоч, власне, діти знають, кажуть, що знають прекрасно, що де лежить в кімнаті, коли не прибрано, вони все рівно, їм тяжко знайти цю потрібну річ, і це приводить до стресу. So in addition to finding a home for all their items in their room, we also will encourage people to do things with their hands that are productive. Отож, в такому випадку ми заохочуємо батьків навчити не лише цього, що кожна річ має своє місце, а також заохочувати фізичні дії, щоб вони робили певні рухи з руками, з ногами. So for example, we encourage people to spread their fingers as far apart as they can, particularly when they feel stressed. До прикладу, що я маю на увазі, ми просимо підлітків дуже сильно розтягнути пальці, якомога ширше їх розставити. And then to relax their hand. І тоді, власне, розпустити руку, розслабити її. Which provides a positive thing for their hands to do instead of fidgeting or throwing things. І, власне, розслаблення, воно вкаже вже на спокій, і воно допоможе дитині не, власне, сидіти на місці, десь крутитися. І таким чином можна справлятися зі стресом. And also that relaxing of their fingers sends a message to their brain that is incompatible with being stressed. І, власне, повідомлення, яке надходить до мозку підлітка, коли розслабляє руку, що це спокій, і таким чином підліток може заспокоїтись. And this is much less disruptive at school than moving their hands about or fidgeting with items. І, власне, така стратегія напруження і розслаблення руки, вона набагато ефективніше і менше відволікає в школі під час уроків. Тобто вони вже не соваються, не махають руками, а спокійніше реагують. You can also do this with your feet, even inside your shoes, if you don't want to stand out or be noticed by others. І якщо ви хочете, щоб вас не помічали, можна також практикувати цю саму вправу, але з ногами. Тобто, коли ви навіть носите взуття, от просто під взутті розтягнути пальці і їх розслабити.
And again, it's both an appropriate behavior instead of fidgeting, and it is a stress relieving tactic. І знову ж таки, це практика, яка допомагає знизити стрес, а не десь суватися на місці чи метушитися. I just want to mention that another thing that has recently become involved in treatment of ADHD are certain video games. І ще хочу звернути увагу на те, що в останні роки дуже ефективним стали ігри під час для лікування РДУГ. This one, Endeavor RX, was just approved in the United States this past month for treatment of young people with ADHD. Власне, ця гра, фото якої ви бачите на екрані, Endeavor RX, її буквально ще місяць тому лише затвердили в Америці для того, щоб допомагати лікувати молодих людей з розладом дефіциту уваги і гіперактивністю. We anticipate that many more uses of video technology, such as these games, can be used to help people with ADHD develop appropriate skills. І, власне, ми очікуємо, що буде все більше і більше різних відеотехнологій, які допоможуть при лікуванні молодих людей з розладом дефіциту уваги і гіперактивністю. This is just one of the most recent studies of this particular game. So people can probably find research for other games out there to use to treat young people with ADHD. А це, власне, одна з статей, які нещодавно вийшли, в рамках якої досліджуються такі, власне, відеоігри, як спосіб лікування РДУГу. І, можливо, є ще багато інших ігор, які також допомагають. One of the common things that happens with teenagers with ADHD is they get so overwhelmed they can't do what they need to do. Власне, одна з типових ситуацій, яка трапляється з підлітками РДУГ, власне, що вони дуже хвилюються, вони емоційно збуджені і вони, відповідно, не можуть завершити справу, яку вони роблять. So our approach to this is to help them break things down and solve one problem at a time. Отож, наш підхід до цього – це допомогти їм розбивати речі і вирішувати одну проблему на раз. So we try to develop cognitive flexibility. Отож, ми намагаємось допомогти їм розвинути навичку когнітивної гнучкості. And this is mostly helping young people think about several options before they choose one. І це, власне, включає, наприклад, обдумати декілька варіантів перед тим, як обрати один. And to predict what they think each option will lead to if they try that approach. І також вони мають передбачити, до чого може призвести вибір кожного рішення. And to monitor how effective their choice seems to be so that they may shift from that if it's not working well. І також заохочуємо підлітків слідкувати за ефективністю їхнього вибору, щоб вони могли проаналізувати, що пішло добре, що ні, і зробити з цього висновок. So for example, this young man might want to think through the likely consequences of trying to ride his skateboard down this particular path. Ось, до прикладу, цей хлопчик зі скейтом. Тобто, що ж станеться, якщо він поїде саме цією конкретною дорогою на скейті? This is an exaggeration, but it's important to think about possible consequences again before you begin your choice.
Це, звісно, таке трошки перебільшення, але воно демонструє, наскільки важливо передбачати певні наслідки перед тим, як ви виберете ту чи іншу дію. And again, to check as you go to ensure that things are working out the way you want them to. А також важливо слідкувати постійно, чи все відбувається так, як ви цього очікуєте. A very important additional strategy is to check your friends and how they also see a situation. І ще дуже важливий момент – це, власне, дивитися також на своїх друзів, як вони поводяться, як вони себе почувають в тій чи іншій ситуації. In this picture, a young man says that his favorite two things to do are smoke marijuana and to rescue stray cats. На цій фотографії ось цей хлопець, він каже, що його дві улюблених речі – це курити марихуану і рятувати вуличних котів. In this picture, he's actually holding an opossum and not a cat. I don't know if you have opossums in Ukraine. Власне, на цій фотографії цей хлопець, він тримає не кота, а опосума. Не знаю, чи вони у вас є в Україні. So his perception of what he's doing is far off. Отож, уявлення того, що він робить, насправді відрізняється від реальності. So it's important to check with your friends to make sure how they're seeing events, that is your trusted friends, as you do things. Отож, дуже важливо, коли ви робите якісь певні речі, звертатися також до ваших однолітків, до друзів, яким ви довіряєте, щоб знати також їхню думку. We find that people will not only take more chances, but they will also work longer and they will work harder when they do things with trusted others. Отож, що ми ще з'ясували, що часом люди можуть довше працювати і більше робити, коли вони роблять щось разом. And in the previous picture, we would hope that one of his friends would point out that smoking marijuana may have led to him not recognizing cats from opossums. І, власне, на попередній фотографії ми хотіли звернути увагу на те, щоб, от, власне, друзі мали би вказати тому хлопцю, що він рятує не котів, а опосумів, що це зовсім різні речі. Okay, start with your eyes at the top left of this picture and then work around clockwise as you look at each plate. Top left, right? Yes. Отож, подивіться, будь ласка, на цю фотографію з верхнього лівого кута і йдіть за годинниковою стрілкою. It should initially look like the plates are upside down, but as you go around, you should see the plates then look like they are correctly right side up. Отож, спочатку може здатися, що ці всі тарілки перевернуті і неправильно поскладені. Хоча вже під кінець ви бачите, що кожна якби займає своє місце за розміром. We find this helpful for young people to recognize that there are many ways that the brain will put together information. І це, власне, допомагає нам показати молодим людям, що мозок може сприймати інформацію по-різному. And that there are different ways that things can be seen that can be more or less helpful. І що можна дивитись на ситуацію по-різному, і щось може бути допоміжним, а щось ні. We find that how people perceive the world has much to do with their long-term health. І, власне, сприйняття також допомагає людям піклуватися про своє здоров'я з такої довготривалої перспективи. Those who think that they have more stress as they get older are more likely to die earlier. Власне,
Люди, котрі в ранньому віці, в молодості вважають, що вони страждають від стресу, мають більший відсоток, що вони швидше помруть. And those who perceive that stress is always a bad thing are more likely to have bad health also. І люди, які сприймають стрес як щось негативне, як якусь погану річ, також матимуть негативний результат зі здоров'ям. So for our young people with ADHD, we want them to recognize that they need to pay attention more to the things that go on around them. Отож, власне, молоді люди, які мають розлад з дефіцитом уваги і гіперактивністю, мають звертати увагу частіше на те, що відбувається навколо них. But that having ADHD should not keep them from having a very happy, productive life. Але пам'ятати про це, що їхній розлад не має права, власне, утримувати їх від щастя, що вони все рівно мають бути щасливими. Of all the funny things we've learned is that people with ADHD often do very well in sports. Власне, що ми з'ясували з таких смішних речей, що молоді люди з РДУГ, вони дуже часто мають великі шанси досягнути успіху у спорті. And in other activities where they need to be able to shift quickly to look at one thing and then another. А також в інших сферах, власне, які потребують швидкого переключання уваги з одної речі на іншу. Finally, I have listed some resources. I apologize. I think they're only in English, but where you can go to get continuously updated information. І на завершення я також підготував перелік ресурсів. Я дуже перепрошую, вони англійською мовою, але це джерело, яке постійно оновлює інформацію. І таким чином ви можете отримувати сучасну, найновішу інформацію. I thank you very much for your time and your attention, and I'll be glad to try to answer any questions you may have. Отож, я дуже дякую вам за ваш час, за вашу увагу, і з радістю відповім на ваші запитання. So, we actually have the last question in English. Yeah, so what methods can you recommend to avoid PC addiction of teenagers, and how to reduce aggression of teenagers? Why teenagers get aggressive even at their own parents, and how to get rid of it? That was a question from Yulia. It's a very good question. The main thing that we see to reduce conflict with parents is to have a small number of rules and where the parent just keeps score. Один з способів, як можна трішки зменшити конфлікти з батьками, це встановити невелику кількість правил, яких потрібно дотримуватися. І якщо їх не дотримуватись, то тоді є покарання. So instead of it being a power conflict where the parent says you cannot play video games, отож, замість того, щоб був якийсь такий конфлікт сил, що, наприклад, хтось з батьків каже, ні, ти не будеш бавитись в відеоігри. the parent collaborates with a teenager to say, as you know, the rule is if you complete your homework and check it by 7 o'clock, then you can play video games. А, власне, спрямувати ситуацію в конструктивний діалог, тобто співпрацювати, говорити з підлітками. До прикладу, якщо є правила, можна сказати, ага, ти, власне, можеш грати в відеоігри, ти ж прекрасно знаєш, якщо завершиш своє домашнє завдання до 7 години і покажеш його, тоді ти можеш без проблем грати в відеоігри. І таким чином це діалог. We also find that when teenagers get aggressive,
it's helpful to recognize their emotion. І також дуже часто, коли власне підлітки зазнають агресії, то дуже можна чітко прочитати їхні емоції. So for parents, it's much more helpful to start with, wow, it's really frustrating that you couldn't finish your math because these problems are so hard, and now you have less time to play video games. Отож, дуже важливо, щоб батьки починали з чогось позитивного, на позитивній ноті. Наприклад, таке, що ось, це дуже погано, мене дуже засмучує те, що ти не зміг виконати домашнє завдання з математики вчасно, і тепер в тебе менше часу, аби грати в відеоігри. Мене це засмучує. And then to say, give them two choices. А далі дати їм право вибору. Два варіанти, до прикладу. Which could be, I wonder if we should try to do these problems together. Наприклад, перше, що, можливо, нам потрібно спробувати вирішити це завдання разом. Or I wonder which of your friends would probably know how to do these. Або запитати, можливо, хтось з твоїх друзів знає, як вирішити це завдання. This process is called collaborative problem solving. І такий процес називається спільним вирішенням проблем, колаборативним вирішенням проблем. And is described in a very helpful book by Ross Greene called The Explosive Child. І це, власне, дуже гарно описано в книжці Роса Гріна «Дитина, котра вибухає», Explosive Child. In regards to the question about using substances, we have found that, again, competing activities is most helpful. І, власне, що стосується вживання речовин, медикаментів чи якихось певних навіть наркотиків, то що ми з'ясували, що активність, яка конкурує з цим, дуже може стати в пригоді. So that means for parents, they often need to either take their teenager out to do things such as hiking or other activities that also are exciting or interesting for the young person. Отож, що ж це означає для батьків? Що батькам потрібно часто їздити з дитиною в гори, десь на прогулянки ходити, чи займатися ще якоюсь діяльністю, яка буде весела і цікава їм. And also to look for other peers that do such activities that their child would wish to do these with. А також шукати однолітків дитини, які займаються цими цікавими речами, і запропонувати дитині доєднатись до них і якось разом. We know this is hard to do and takes much time, but it is much better than the alternative of the young person using drugs. Ми, звичайно, знаємо, що це простіше сказати, ніж зробити, але воно однозначно вартує зусиль, аби запобігти ситуації, коли дитина вживає наркотики. Right, so we have the next question as well. Just give me a moment to read it. So what about the effect of the atomoxetine regarding the decrease of the growth, both for young kids and for adolescents who actually take atomoxetine nonstop? Because there are different recommendations about taking breaks from medication. Like, for example, they may not take medications during the holidays. Yes. Another very good question. The first thing is that most of the medicines for ADHD that have been associated with changes in growth have been the stimulant medicines.
such as methylphenidate and amphetamine? Ще одне дуже добре питання. Власне, багато медикаментів для боротьби з розладом з дефіцитом уваги і гіперактивністю, вони таки впливають на ріст молодих дітей та підлітків. Тобто вони містять такі певні стимулянти, такі як амфетаміни. So foremost, growth reduction is less likely with atomoxetine than with the stimulants. Отож, власне, зменшення, припинення росту, воно менш ймовірне, якщо приймати атомоксетин. Still, the research even on the stimulants showed that people attained within 1/4 inch of their projected height ultimately, but it was less consistent as far as their growth. Власне, дослідження про вживання стимулянтів показують, що діти, що люди, які, власне, їх приймають, то вони ростуть буквально на чверть більше, тобто швидше ростуть, але це є все рівно менше випадків, тобто не є достовірно. But like all medication use, it is always risks versus benefits. Але, в принципі, як і зі всіма іншими медикаментами, потрібно зважувати ризики і зважувати перевагу. So if a person seems like they're not growing, even if they're on atomoxetine, then we would think about the benefits of going off of it relative to how much we think that medicine has helped that patient. Отож, якщо є ситуація, що людина не росте і хоче припинити атомоксетин, то тоді варто задуматись про переваги і недоліки, тобто, що відбудеться, якщо перестати вживати медикаменти, чи буде краще, чи буде ні, тобто, який результат буде. In addition, we do try to take people off medicine about every 1 to 2 years when they're doing well, not when they're struggling. І окрім того, ми намагаємося робити перерву з вживанням медикаментів кожен десь рік-два, але лише в випадках, коли людина постійно демонструє якийсь хороший результат. And when the demands are less, such as when they're not in school session, І коли, якби в цьому немає потреби, тобто, наприклад, в університеті немає сесії, в школі немає іспитів. and medicines like atomoxetine are not associated with not working if you stop them and then restart them. І, власне, медикаменти, такі як атомоксетин, власне, немає зв'язку того, що вони перестають діяти, якщо їх припиняти вживати на певний час. But more importantly, we're always trying to develop the skills that we mentioned today, in addition to any medicine treatment, in hopes that the skills will eventually be strong enough that they will not need medicine. І, власне, що є більш важливим, це розвивати навички, щоб людина знала, як діяти в тій чи іншій ситуації, і щоб в певний момент ці навички стали настільки сильними, аби вже не було потреби в цих медикаментах. However, like any condition, some people have more severe ADHD, such that if they don't take the medicine as well as learn the skills, they can have serious impacts and suffer unnecessarily. Проте, звичайно, бувають різні випадки, і в деяких розлад є дуже сильним. І якщо перестати вживати медикаменти, то людина дуже сильно страждатиме. So we always attempt to partner with our patients as they get older about the benefits of the medicine so that they can make good decisions about continuing. Отож, ми завжди намагаємося пояснювати людям, власне, про вживання, специфіку вживання медикаментів, аби вони розуміли переваги і недоліки.
Yeah, and we have one more question. So is it good to recommend techniques of mindfulness and techniques of relaxation to adolescents with ADHD? Another excellent question. The short answer is yes. We know that mindfulness and relaxation techniques in this very bizarre world of ours, particularly right now, is helpful for everybody, and particularly those who have ADHD as well. Ще одне прекрасне запитання. І якщо коротко, то так, варто рекомендувати техніки mindfulness і техніки релаксації. Наш сучасний світ, він дуже мінливий, і практикувати релаксацію і mindfulness буде корисним кожному. So in the United States, we're working real hard right now to equip our teachers with simple ways that they can teach breathing and use mindfulness techniques every day in their classrooms. Отож, власне, в Америці ми зараз докладаємо усіх зусиль, аби допомогти вчителям навчитися цих технік, щоб вони могли далі пояснювати дітям, як дихати і як правильно застосовувати техніки mindfulness. And I will send you the link for that information that we're using so that anyone interested can use that with parents or teachers there. І я з вами поділюся лінком, з якого ми, власне, черпаємо інформацію, і ви зможете його використати, власне, з вашими розмовами з батьками та вчителями. Mostly we just try to do short 5-minute mindfulness or relaxation exercises during the school day several times, so it doesn't take too much time, but kids get used to using those techniques. Отож, зазвичай ми намагаємось практикувати техніки релаксації чи mindfulness декілька разів на день у школі по 5 хвилин. Отож, це небагато часу.